21 серпня на календарі розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі М-студія. З вами працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. За чи проти реформа децентралізації? Відпрацювання прикордонників затримували порушників. Традиційний велозаїзд – захід до Дня Незалежності. Благодійна виставка від митців для бійців. Автентичне свято на Сеневирх трембіти кличуть. Екстремальні змагання – даунхіл на Закарпатті. На українських автозаправних станціях чергове стрімко зросли ціни на газ для автомобілів. Здорожчання відбулося на гривню-дві. Відтепер літр газу коштує в середньому 14,5 гривень, а діапазон цін коливається від 13 гривень 80 копійок до 15 гривень. Впродовж вихідних на Закарпатті 4 ДТП спровокували нетверезі водії. Загалом за вихідні поліція виявила 9 водіїв на підпитку. Випадки керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння за минулі вихідні працівники поліції задокументували в Ужгородському, Іршавському, Рахівському, Бергівському та Хуському районах. Усі складені на правопорушників адмінпротоколи будуть направлені до суду, повідомляють у відділі комунікацій поліції Закарпатської області. Авто розірвало навпіл. На трасі Київ-Чоп між Ужгородом та Мукачевом сталася жахлива ДТП. Аварія трапилась неподалік села Дубрівка. Жінка, що була за кермом, не постраждала. Від допомоги медиків відмовилась. На відео та фото чітко видно, що авто відірвало задню частину. Водночас передня частина майже не ушкоджена, і саме тому водій, ймовірно, врятувався. За офіційною інформацією, Мукачівка, не впоравшись з керуванням, з'їхала у кювет, де зіткнулася з деревом. Вночі в Ужгороді спіймали нелегалів. Щойно патрульні зупинили авто, водій відразу ж викинув рацію та балаклаву. Інцидент із затримання авто з ймовірними нелегалами стався у ніч суботи на неділю. «Шкоду» «Октаві» зупинили за порушення правил дорожнього руху, а довелося складати не тільки протокол на водія, а й викликати інших силовиків та перекладача. У виявлених у багажнику трьох пасажирів при собі не було ніяких документів. На місце події були викликані слідчі, які вестимуть цю справу далі. Відпрацьовували затримання. Прикордонники Мукачівського загону провели навчання поблизу українсько-угорського кордону. Охоронці рубежів показали, як знаходять та зупиняють нелегалів та контрабандистів. Більше розкаже Євгеній Пасічник. Автомобіль зупинився у бік кордону. Рухаються особи. Три особи. Саме так починається операція з виявлення та затримання осіб, які намагаються незаконно перетнути державний кордон і пронести із собою контрабандний товар. Службовці кажуть, попередити такі дії – це одне з їх основних завдань. Темного кольору зрухайте в напрямку кордону. Як прийняло? Прийняло. Група реагування до бою. Чергова частина подає сигнал тривоги оперативній групі, яка виїздить на місце події. Все це займає лічені хвилини. Завдяки злагодженим діям вдається попередити правопорушення. Мобільні групи перебувають в постійній готовності. Під час охорони державного кордону застосовується безпілотний авіаційний комплекс «Спектатор-М», який оснащений телевізійним комплексом, що спроможний виявляти порушення державного кордону як вдень, так і вночі. Завдяки безпілотному авіаційному комплексу можна вияти як людину, так і транспортний засіб або плавучий засіб на річковій ділянці державного кордону. За допомогою безпілотника вдається відстежити рух транспортного засобу та підозрюваних осіб. І після встановлення місця знаходження відбувається процес затримання. На даному етапі ми спостерігали, як саме проводиться затримання правопорушників державного кордону за допомогою даного безпілотного цінного комплексу. Алгоритм дій був наступний. Оператор-дешифрувальник передавав безпосередньо мені інформацію про порушення державного кордону. Я передавав дану інформацію оперативно чергову службу відділу прикордонної служби, відповідальності якого сталося правопорушення, а вони вже діяли за своїм алгоритмом дій.
До слова, за часи незалежності України на державному кордоні за незаконний перетин затримали понад 120 тисяч мігрантів. Прикордонники додають, що роблять все можливе, щоб показники незаконних перетинів були якомога нижчими. На Закарпатті проводять рейдову перевірку маршрутчиків. Інспектори управління Укртрансбезпеки Закарпатської області спільно з патрульною поліцією Ужгорода та Мукачева проводять рейдову перевірку в Ужгородському та Мукачевському районах. Мета заходу – унеможливити роботу нелегальних перевізників на автобусах, таксистів без ліцензії, а також водіїв, які здійснюють комерційні перевезення пасажирів на авто з іноземною реєстрацією, повідомили у відомстві. Наразі складено один протокол про адміністративне правопорушення за статтею 164. Провадження господарської діяльності з перевезення пасажирів без одержання ліцензії на провадження даного виду господарської діяльності. Адмінматеріали будуть передані на розгляд до суду. Затриманий на хабарі суддя з Бергова досі на волі. Його спільник під домашнім арештом. Резонансне затримання судді Бергівського районного суду, яке було проведено у п'ятницю 18 серпня, наразі перейшло у фазу довготривалих процедур. Справа у тім, що будь-які дії щодо судді, зокрема взяття під арешт або інші запобіжні заходи, можливі лише після дозволу Вищої ради правосуддя. Відтак, суддя Бергівського районного суду на волі без будь-яких обмежень щодо пересування. Водночас 19 серпня була оголошена офіційна підозра адвокату, через якого суддя начебто вимагав та отримав хабар розміром у $500 США. Полісмена, якого підозрюють у кришуванні наркоторгівців, у Виноградові відпустили під заставу. І ця застава у 10 разів менша, ніж сума хабаря, який, можливо, вимагав правоохоронець за те, аби приховати наркозлочин. Згідно з рішенням Ужгородського міськрайонного суду, ухваленого в суботу 19 серпня, підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді 80 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить близько 130 тисяч гривень. Хоча полісмена підозрюють у вимаганні $50 тисяч, і це рівно у 10 разів більше, ніж сума застави. Дерценська сільська рада проявила ініціативу створити об'єднану територіальну громаду. Пропозиції об'єднатися надіслали в 6 населених пунктів Мукачівського району. Лист запрошення отримало і село Павшино, відтак тут провели громадські обговорення. Однак під час зборів місцеві жителі висловилися категорично проти об'єднання. Чому – знає Алла Легеза. Чимало жителів Павшина у неділю 21 серпня прийшли віддати голос за долю свого населеного пункту. Селу Павшино, а також Жнятину, Нижньому Коробцю, Форношу, Чомунину, Серні, Баркасову, Пістрялову, Гаті, Чікушу та Горонді запропонували утворити об'єднану територіальну громаду із центром у селі Дерцин. Прийшла пропозиція для села Павшино з Дерцина, ті чи інші конфігурації з оточуючими населеними пунктами, створити об'єднану територіальну громаду в селі Дерц. Сьогодні загальні збори по процедурі громадського обговорення, які вони мають пройти. Спершу Іван Дем'янчук розповів присутнім про успіхи закарпатських населених пунктів після об'єднання. Зрештою, і це не вплинуло на позицію місцевих, які бачать село Павшино тільки у тандемі з Мукачевом. Мовляв, відстань до Дерцина набагато більше, ніж до міста. До того ж, там немає належної інфраструктури. Я проти об'єднання з Дерцинською громадою, тому що ми як продовження міста. Їхати мені у Дерцин за довідкою дитині в школу або мені за лікарняним – це нереально. Мені ближче до міста, 20 хвилин я в центрі міста. І я не розумію ці розклади. Я за те, щоб приєднатися до міста. Допустимо, до врача, мені краще піти в город. Наприклад, я до лікаря не можу попасти. Туйка нема, а не ще там. Проти приєднання. Бо з таким бюджетом, як має Павшино, ніхто не має, може похвалитися, як ми тепер маємо. І такі ж інфраструктуру, дороги. Осталася одна вулиця, що не заасфальтована. А подивіться в Дерцинах і в тих селах. Нічого будемо з селом. Село як село. Вариш як вариш. Ну, до Дерцина то далеко. Проти, тому що село Павшино, як ми наголошували, що воно знаходиться під самим містом. Пів улиці. Село, півгород. В основному всі наші діти, тому що в садику 20 місць всього. І діти наші ходять в садик. Школа тим більше. Школа лише початкова. Старші класи всі ходять у город. Я рахую так, що ми поки що залишаємося так в тому ж статусі, що є. Після довготривалої галасливої дискусії присутні своє рішення підтвердили офіційно і одноголосно відхилили пропозицію об'єднуватися із сусідніми селами у громаду із центром у селі Дерцин.
Всі одноголосно були, ви бачили самі, проти того, щоб приєднатися до Дерсінської сільської ради і підтримати пропозицію щодо ініціативи приєднання до міста Мукачево. Як вважає директор Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування, рішення жителів Павшина логічне і цілком обґрунтоване. Я особисто не бачу як експерт потенціалу Дерсинської об'єднаної територіальної громади. Логічно бачення безпосередньо експертне і багатьох жителів по відчутті загальності, що вони знаходяться в зоні доступності міста Мукачево. Але враховуючи ці законодавчі нормативи, які немає як міста обласного значення, прийняли рішення очікувати законопроект і вже приймати спільно з містом Мукачевим про створення Мукачевської міської об'єднаної територіальної громади. За словами Івана Дем'янчука, законопроект про об'єднання з містами обласного значення вже розроблений. Його мають розглянути на сесії Верховної Ради вже восени. До того часу, як кажуть жителі Павшина, не прийматимуть жодних пропозицій про об'єднання із сусідніми населеними пунктами. Закарпатські митники вилучили в іноземця унікальні листівки, найстаріше з яких виготовлено у 1881 році. На митному посту Ужгород під час митного контролю громадянина Словаччини виявили незадекларовані 249 поштових листівок та фотокарток, виготовлених у минулому і навіть позаминулому столітті. Іноземець заявляв, що перевозить через кордон виключно особисті речі та заперечив наявність у нього будь-яких товарів в обсягах, що підлягають обов'язковому письмовому декларуванню. Тож митники склали протокол про порушення митних правил, а листівки вилучили. В Україні дорожчатимуть курятина та яйця. Про це повідомляють у спілці птахівників України. За словами спеціалістів, це пов'язано з високим попитом на українську продукцію на зовнішньому ринку. Відтак, лише за 7 місяців експорт української курятини та яєць зріс на 38% порівняно з аналогічним періодом минулого року. А от обсяги виробництва цієї продукції залишилися незмінними. Крім цього, в спілці птахівників України пояснили, що сезонні коливання цін на яйця та м'ясо курки є звичним явищем. Від лютого до серпня виробники продавали продукцію за ціною нижчою, аніж собівартість. Тобто природньо, що у вересні ціни почнуть зростати. В Україні введуть плату за приймання пологів. Новація почне діяти через 2 роки. Пологи в Україні будуть платними від 2019 року. Такі нововведення передбачаються новим проєктом медичної реформи. Платити доведеться за планові пологи. Породілля буде отримувати пакет усіх послуг, а оплата проходитиме через Державне агентство – Національну службу здоров'я. Якщо ж у породіллі немає коштів на оплату пологів, вона зможе народжувати безкоштовно, проте їй не нададуть окрему палату. Також безкоштовними будуть екстрені пологи. Робота лікарів у такому випадку вважатиметься екстреною допомогою, яка покривається державою. Україна у 7 разів збільшила експорт меду. Продукція бджолярів користується попитом в країнах ЄС, США, Канаді та країнах Азії. Про це заявила заступник міністра аграрної політики і продовольства України з питань євроінтеграції Ольга Трофімцева. У 2016 році, за даними Мінагрополітики, було експортовано майже 57 тисяч тонн меду. Це в 7 разів більше, ніж 10 років тому. За словами заступника міністра, левова частка виробництва меду в Україні припадає на малих виробників. Об'єднання в кооперативи дозволять українським бджолярам ефективніше лобіювати свої інтереси перед експортерами, державою і закордонними партнерами. Як відомо, в Україні налічується близько 400 тисяч виробників меду. Основні імпортери українського меду – Німеччина, США, Польща, Франція, Туреччина, Бельгія та Угорщина. В Україні суттєво зросли об'єкти зеленої енергетики. За 6 місяців 2017 року в Україні введено 126,5 мегаватт потужностей об'єктів відновлювальної електроенергетики, що працюють за зеленим тарифом. Про це повідомляє прес-служба Держенергоефективності. Більшу частину введених у першому півріччі 2017 року потужностей складають об'єкти сонячної енергетики. Інше – це електростанції на біогазі та об'єкти малої гідроенергетики. Ключову роль у зростанні об'єктів зеленої енергетики відіграв закон щодо створення конкурентних умов для виробництва чистої енергії. Відповідно до діючого закону, зелений тариф прив'язано до курсу євро до 2030 року. Також скасовано вимогу щодо місцевої складової та запроваджена надбавку до тарифу за використання українського обладнання. Крім цього, законодавством вже в цьому році передбачено укладання довгострокових договорів купівлі-продажу електроенергії, виробленої за зеленим тарифом, на весь строк дії цього тарифу.
У Мукачеві на День Незалежності відбудеться традиційний велозаїзд. Цього разу організатори брали до уваги специфіку проведення аналогічних заходів за кордоном. Тож чим запам'ятається цей велозаїзд мукачівцям та гостям міста? Дивіться далі. Відбулася прес-конференція, присвячена проведенню велозаїзду «Мукач Райд. Літня зустріч цимбурів», який вже не вперше пройде в Мукачеві на День Незалежності України. Координатори та волонтери розповіли про цьогорічний захід. Повірте, не буде сумно. Сподіваємось, що дуже багато мукачівців та й гостей міста, зокрема молодих, прийдуть. Тим паче, що молода команда готує, а це значить, що буде молоде, енергійне, цікаве, видовищне, найголовніше свято з літньою, запальною, теплою душею. Також розказали про формат велозаїзду та основні правила. Стартуватимуть із парку Перемоги вулицями Духновича, Підгорянська, Томаша Масарика, Івана Франка, Київська та Лермонтова. Фінішуватимуть також у парку Перемоги. Колону велосипедистів супроводжуватиме патрульна поліція задля безпеки. Ніяких обмежень за віком немає. Єдине, треба мати при собі велосипед. По-друге, треба заплатити внесок. Внесок буде досить символічний. Для того, щоб мати фарби холі, а також взяти участь у різних конкурсах і отримати призи. На учасників також чекатиме і розважальна програма. Пісні та купа жартів від місцевих гумористів. Крім цього, обіцяють облаштувати і цікаву фотозону. Маршрут цього року довелося трохи скоротити, розповідають організатори. На відміну від попереднього року, коли вони проїхали 13 кілометрів на літній зустрічі, учасники подолають цього року відстань у 10 кілометрів. Це означає, що менше буде затрачено часу на подолання відстані і також заощадить і буде менше витрачених сил. Брали до уваги при організації і специфіку проведення аналогічних подій за кордоном. Тож всіх охочих організатори чекають 24 серпня. Спорудження велодоріжок з нетерпінням чекають на Виноградівщині. Ділянка дороги, де трапляється чи не найбільше ДТП – від Вилка до районного центру. І нерідко вони стаються за участі велосипедистів. Чи варто чекати доріжок для двоколісних? Дивіться далі. Щоранку сотні велосипедистів з навколишніх сіл добираються на роботу до Виноградова. Це і зручно, і бюджетно. Проте небезпечно. Інтенсивний автомобільний рух на цій дорозі, недотримання правил дорожнього руху як з боку автомобілістів, так і велолюбителів, сприяє аварійності. Ця траса щороку забирає не менше 5 життів, і здебільшого це велосипедисти. Цю сумну ситуацію вдалося б виправити, якби в районі більше уваги приділяли розвитку велоінфраструктури. Хоча у планах на 2017 рік їхнє зведення та реконструкція були. Я був отримав так само відповідь від служби доріг, що доріжка є в плані на 2017 рік, на цей рік разом із дорогою до Вілка, скажімо так, що по комплексі. І дорогу нову, і доріжку поруч зведуть. Але так як немає коштів, вже я знаю, що цього року точно цього не вийде. До речі, від служби автомобільних доріг треба було лише виготовлення проєктно-кошторисної документації. Я просив зробити проєкт. Я хотів грантові кошти угорські затягнути. В них є досвід роботи виділення коштів на велосипедну доріжку від Лужанки до Берегова. Вона є зроблена за рахунок угорських коштів. Десь таке я хотів протягнути це в Виноградівському районі. Вони не зробили ні проєкту, фактично нічого не зробилося. Окрім того, що нові велодоріжки не прокладають, занедбують і вже споруджені. А ось в такому стані велодоріжка біля села Фанчиково. Тепер принаймні стає зрозумілим, чому велосипедисти нею не користуються. Їхній стан залишає бажати кращого. І справа навіть не у відсутності асфальтованого покриття. Все занедбано господарськи. Трава вище коліна, гілля дерев та павуки – неповний перелік випробувань для велосипедистів, які все ж таки ризикнуть скористатися велодоріжкою. Тому і обирають небезпечну трасу замість безпечної доріжки. Чи звернуть все ж таки увагу на велолюбителів, хоч у 2018 році, покаже час. Легендарна закарпатка, яка першою з українок піднялася на Еверест, подолала 42-кілометровий марафон в Ісландії. Закарпатка Ірина Галай змогла пробігти марафонську дистанцію в Рейк'явіку. До речі, на марафоні Ірину Галай підтримував легендарний руфер «Мустанг». Це той самий, який у Москві розфарбував зірку в жовто-блакитний колір. Для бійців – від митців. Благодійна масштабна виставка стартувала в обласному центрі. Всеукраїнську виставку-продаж організували на підтримку бійців АТО. Більше про акцію дивіться у наступному сюжеті. Бути готовим до бою. Фільм з першої його секунди змушує плакати. Стрічка «Реквієм» присвячена бійцям батальйону «Дніпро-1». «Лицарі неба» вже вдруге в Ужгороді. Вже вдруге його переглядає Ксенія, ділиться враженнями.
В залі була мертва тиша, хоча із перших хвилин люди дійсно плакали. Буквально із перших хвилин люди плакали і до останніх. Коли фільм закінчився, ніхто не міг, ну, навіть встати просто ніхто не міг. Дуже сильний фільм про тих, хто пережив пекло, пекло на землі. Спогади рідних, друзів і побратимів загиблих воїнів у Іловайську – збірник історій, які неможливо дивитися без сліз. Микола – боєць АТО, який пережив війну. І знає Іловайський котел не із фільму. Каже, організував показ фільму неспроста. Рівно 3 роки назад українським військовим вже вдалося заїхати в місто Іловайськ. Уже 17 серпня розпочались бої на околицях Іловайська, тому дата вибрана теж не просто так. Ну, а власне, стрічку жителі Ужгорода мали нагоду переглянути в рамках масштабної виставки для бійців-відмитців. Всеукраїнський аукціон картин організували, аби зібрати кошти для потреб бійців АТО. Є багато відомих імен, працює паралельно онлайн аукціон, тобто можна картини всі придбати онлайн. Щодня тут у Собиному гнізді відбувається така як виставка, виставка-продаж, можна всі картини переглянути, подивитися їх вживу. Працює виставка із 12 години до 20 години у Собиному гнізді, 24 серпня. О 15-й годині так само тут у Совиному гнізді буде підбиття підсумків всієї акції. 60 авторів представили майже 100 робіт, які переглянути та й, власне, придбати можна у одному із залів Совиного гнізда. Серед робіт – графіка, твори сакрального мистецтва, пейзажі. Виставка триватиме до 24 серпня. Вони не шукають легких шляхів, а чим екстремальніша траса, тим більше драйву та адреналіну. В Пилипці відбулись змагання з даунхілу. Екстремали-велолюбителі випробовували на міць карпатські схили. Як все було, дивіться далі. Круті спуски, різкі повороти, ями, каміння та коріння дерев на шляху – все це невід'ємна складова даунхілу. Іншими словами, швидкісного спуску на гірському велосипеді. Подолати такий шлях якнайшвидше – головне завдання кожного спортсмена, який претендує на звання найкращого. Учасники змагань вже встигли гідно оцінити і закарпатські Карпати. Для кожного учасника цей вид спорту зі звичайного хобі вже давно переріс у щось значно більше. Цей спорт дає таке, знаєте, всередині вільне життя. Ти відволікаєшся від роботи, від якихось там офісних рутин. Ти відпочиваєш душею, тим паче з такою командою, як є зараз тут на Західній Україні. Це дуже такі, знаєте, затишні та комфортні умови. Такий-то спорт, що ну, не можна боятися, треба просто їхати і все. За це не варто переживати. Не обійтись учасникам під час спуску без захисного екіпірування. Навіть досвідчені спортсмени не застраховані від падінь. Захист починається навіть взуття, і то воно плюс-мінус має бути захисним. Тобто затовщеною спеціальною підошвою плоскою, затовщеною боками. Захист ніг, тобто кожен вдягає індивідуально, як йому потрібно. Тобто це може бути захист окремо коліна, може бути і коліно-коліно, тобто як в мене в даному варіанті. Можуть бути захисні штани додатково. Деякі люди катаються, вдягають окремо новокітники захисту. Це от боді-армор називається, тобто він захищає повністю хребет, і плечі, лікті, все. Ну, основний елемент, звичайно, фулфейс, без якого нікуди не пускають. Та на невеликі травми учасники увагу не звертають. Кажуть, синці та забої – це таке собі випробування на міцність. Хто вчиться, той не падає, от зараз що. Той тільки вчорашній, пальці стандартні. Без травм не обійдеться нікуди. Кожен любитель поганяти із гори на байку обрав для себе цей вид спорту із різних причин. Серед екстремалів є навіть дівчата. Львів'янка Ірина каже, за лічені хвилини може заклеїти пробите колесо та ліквідувати якісь незначні поломки. А от перед змаганнями потрібно перевірити гальма, амортизаційну систему, щоб на схилі не було неприємних несподіванок. Познайомилась з хлопцем, він був велосипедист. І так все почалось. Почали разом кататись, мені дуже сподобалось. І ясно, що багато шрамів, синців, переломів, але драйв, відчуття польоту, воно ні з чим не зрівняється. Велопарки з різними рівнями складності у Пилипці запустили у 2011 році. І з того часу тут систематично проходять різноманітні змагання. Велогонка Gravity Race – одна із них. Це є міжнародна гонка по швидкісному спуску «Даунхіл». Достатньо популярний, крутий вид гірського велосипеду, ну, максимально топовий по складності, по трасам, ну, і по видовищності. Із всіх дисциплін, які є в світі з гірського байку. Тут у нас зараз представлені команди України і міжнародні, відповідно, всі, які заїхали. Англійці є, там, латиші є.
Кілька днів учасники змагань лоскотали нерви глядачів та випробовували себе на міцність, підкорюючи закарпатські траси, та більшість сюди ще протягом року неодноразово повернеться, покататися вже не в рамках змагань, а у своє задоволення. Частували смачненьким, розважали піснями та демонстрували народні звичаї. Самобутній фест на Синевир «Трембіти кличуть» вже вкотре зібрав на Міжгірщині любителів автентичних заходів та народних гулянь. Зірковими гостями свята стала Руслана Лежичко та Катерина Бужинська. Побували на фестивалі і мої колеги, тож своїми враженнями поділяться вже за мить. Багато їжі та багато сувенірів на закарпатських фестивалях по-іншому не буває. Для гостей та місцевих широкий вибір гастрономії від напоїв домашнього виробництва до м'ясних та сирних продуктів. Ось пан Василь запевняє, що його сири натуральні та смачні, всі з овечого молока. Кисолені сири ще теж є в урна у нас, ще, як закарпатська в'ягра. Це у нас стоять 100% продукція. Особливо треба їсти мужчинам сир, ну і всім, бо то є корисне усім людям, навіть молодим дітям. Хто встиг оцінити смаколики, може прикупити сувенірів на згадку. Виробів таких на фестивалі сила силенна. Є товари з кукурудзяного листя, прикраси, а ще з вовни, дерева та глини, а також кераміка. Продавець останніх ціну не називає, але каже, демократичні. Маємо від дитячого, там є іграшки дерев'яні різні, для домашнього користування ложечки, лопатки, кераміка, глина для запікання там в духовці, і плюс теплі носочки, одіяла, безрукавочки, різні всякі. На Синевир «Трембіти кличуть» започаткували ще в 2001 році. Нині фест уже 12-й за ліком. Гості, які не вперше його відвідують, і все одно відзначають відмінності нинішнього фестивалю від попередніх. Обстановка гарна. Природа. Природа. В основному природа. Організацію ще не бачили. Почти місце. В цьому році ми попали, в минулому не могли заїхати сюди. Вже розвернулися з півдороги. Часто буваю. Це цікаво, що тут будуть звісні співаки, ну як Руслана, Катерина Бужинська. Ну і багато буде людей, як для цього даного фестивалю. Цього року буде ще більше, як того року, лише було 10 тисяч, а цього року обіцяю, що буде більше, як 10 тисяч людей. До речі, цей фестиваль один із двох найбільших в Закарпатті, який варто відвідати кожному. Абсолютно повністю показує весь закарпатський колорит, весь міжгірський колорит, і що стосується культури, традицій, звичаїв, а також, звісно, нашої унікальної закарпатської кухні. На святі присутні багато народних музик – скрипалі, баяністи, звісно ж, з трембітами, які, власне, і розпочинають розважати публіку. А на сам кінець присутніх порадувала виступом Руслана зі своїми дикими танцями. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Благоустрій селища, ремонт доріг та тротуарів. Об'єднаються. Ще одна ОТГ. Бачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за те, що довіряєте. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Хай вам щастить. Побачимось на цьому ж каналі.